Яскраво вбрана ялинка, казкові герої та розваги – це святкування першого зимового свята – Дня Святого Миколая. І навіть в укритті воно – бажане та чарівне. Дітки співали, танцювали, брали участь в іграх і приймали вітання від Святого Миколая. Хотілося би побажати всім батькам та їхнім дітям щастя, здоров'я, а головне – миру. А потім на малечу чекали смачні подарунки. Кожному дістався пакунок зі смаколиками. Покровські дошкільнята з радістю діляться враженнями від святкування, яке залишиться в пам'яті світлим та веселим. А що тобі подобалось більше всього? Вот это. Подарок отримати? Ми понравився Миколай і Снігурочка. Спасибо, Миколай, за такі подарунки. Вітаю. Батьки ж зізнаються, малеча дуже скучила за живим спілкуванням, за звичайними атрибутами дитинства. А тому це святкування – справжня віддушина. Дуже дякую за таке свято, яке організували дітям. Нашим дітям дуже подобається у такий скрутний час для країни. Вдячні, що дали таку змогу нашим дітям відволіктись від війни, від цього всього напруження. Дуже вдячні Покровській міській раді. Завідувачка дитсадка зазначає, намагались зробити розважальну програму насиченою та цікавою для дошкільнят різного віку. Свято Святого Миколая сьогодні вдалося ще завдяки тому, що в закладі дошкільної освіти було влаштовано укриття. Таке комфортне, яскраве, безпечне. Тому ми змогли зібрати сьогодні і дітей, і батьків на свято. Вітати та роздавати подарунки дітям, котрі залишаються в громаді, почали саме з Дня Святого Миколая. Набори солодощів надали благодійники. І першими подарунки отримують саме дошкільнята. Їх більше 1200 дітей. Ми від сьогодні роздаємо їм подарунки від благодійної організації «Нова Україна», яка зголосилася нам надати ці подаруночки для дітей. Дуже вдячні їм. Ми з ними співпрацюємо вже дуже давно, від початку повномасштабного вторгнення. Вони нам забезпечують і пункти незламності, і по медицині допомагають. Найближчим часом солодкі подарунки отримають і школярі, котрі перебувають в громаді з 1 по 11 клас. Особливу увагу приділять соціально незахищеним верствам населення. Не залишаться без подарунків і юні покровчани, котрі зараз в евакуації в інших областях України. Дійдуть до них подарунки на наших пунктах евакуаційних в інших містах, обласних пунктах. Ми також будемо видавати ці подарунки і вітати нашу малечу. Маргарита Ідрісова вітає усіх діток Покровської громади з прийдешніми святами та бажає їм міцного здоров'я. А батьків закликає дбати про ментальний стан підростаючого покоління, аби наші дітки росли щасливими.